хотів би поінформувати колег, що в п'ятницю відбулося перше засідання робочої групи з підготовкою додатку до коаліційної угоди. Звертаюся до своїх колег по найбільшій фракції коаліції, уважніше, відповідальніше ставитися до свого представництва в робочій групі. До вівторка група очікує звіту від комітетів Верховної Ради на рахунок виконання ними коаліційної угоди, щоб проаналізувати роботу комітетів з виконання угоди. Сьогодні уряд передав звіт до Верховної Ради згідно регламенту, і депутати зможуть з ним ознайомитися. Зауважу, що, незважаючи на те, що звіт уряду був лише місяць тому, уряд готовий знову відзвітувати. Ми пропонуємо запросити кожного міністра для звіту. Підкреслюю, що після звіту ми повинні нарешті донаписати додаток до угоди, який повинен стати документом, де буде чітко прописано послідовність кроків та графік виконання коаліційної угоди. І це буде обов'язковим для виконання фракціями, депутатами, комітетами Верховної Ради, а також для міністрів коаліційного уряду. Усі фракції коаліції повинні усвідомити, що ми несемо спільну відповідальність за країну. І в першу чергу це відповідальність президента і прем'єра та їхніх фракцій. Програма дій уряду була побудована на основі коаліційної угоди і чітко виконувалась коаліційним урядом. Але зараз політичні інтереси і боротьба за владу в деяких фракціях коаліції переважає над інтересами країни. Торги за портфелі і шантаж про вихід з коаліції неприйнятні. Вихід з коаліції є і юридичний, і є фактичний. Наголошую, якщо фракція не голосує за державний бюджет 2 роки поспіль, або не голосує закони, які є в коаліційній угоді, це значить, що фракція не в коаліції, а в опозиції до коаліції. Тому, колеги, час визначитись, на якому боці ви є. Давайте менше розводити балаканини про відставку. Хочу нагадати колегам чинну норму. Будь ласка, збирайте 150 підписів, знаходьте 226 голосів за відставку уряду в сесійний зал і голосуйте. Не треба нікого лякати, за крісла ніхто не тримається. Голосуйте, якщо буде підтримано залом, беріть відповідальність за країну на себе. А якщо не знаходите, будь ласка, давайте працювати плідно в коаліції. Наостанок, ми пропонуємо фракціям обговорити кадрові призначення і запропонувати прем'єру по 3 кандидатури на кожну посаду, щоб було призначено краще. І пропонуємо фракціям визначитися з доповненням до коаліційної угоди на цей рік. Чим раніше напишемо, тим більше зробимо. Дякую.